кримських татар. От що важливо. Росія буде проводити свою кампанію по вичавленню кримських татар паралельно нашій кампанії поверненню Криму в Україну. І ось цю російську кампанію ми маємо зупинити на першому етапі, усвідомлюючи Яким образом? Міжнародним тиском. Я правильно вас понимаю, что главные месседжи для международной аудитории должны быть следующими? Збереження національного центру кримсько-татарського народу на його території. Причому маємо усвідомлювати, що Росія завжди діє однаковим чином. Вона діє То есть главными месседжами информационной политики должны стать вопрос нарушения прав человека, вопрос притеснения по национальному признаку, репрессии, пропажи. Права людини таке, це те важлива річ, але права національних меншин і корінних народів – це особлива частина міжнародного права, специфічна, якою ми практично по відношенні до Криму не користуємося досі. Цим займаються самі кримські татари, а цим, як на мене, має займатися українська держава. І, до речі, треба пам'ятати, що українська держава цим не опікувалася з 91-го року по 2016 рік. Ми люди, які весь час нагадували, що взагалі кримська автономія в складі України, утворена за рішенням президії Верховної Ради СРСР, саме з згадуванням кримсько-татарського компоненту для виявлення волі кримсько-татарського народу, для збереження його традицій, культури. Ми завжди були тут в меншості. Всі правові засади кримсько-татарської автономії, кримської автономії, були пов'язані з кримсько-татарським народом. Це можна подивитися документи, це я не вигадав, це не промови. Це реальний указ і реальний референдум на засадах цього указу. І ми маємо просто повернутися до документів. Можно ли сейчас, учитывая, что полуостров находится под аннексией России, отмотать это время и все-таки создать какие-то условия для крымских татар, для их реинтеграции? Отмотать время никогда нельзя. История, я понимаю, я имею в виду все-таки вот как-то эту ситуацию повернуть в сторону возобновления прав, восстановления. И какие инструменты Украина может использовать? Вот, например, одним из инструментов многие называют ООН, да, чтобы было представительство крымских татар при ООН. Эффективно ли это инструмент информационной кампании в отношении полуострова или и крымских татар в том числе? Для этого необходимо задействовать соответствующие инструменты. Наши арабские друзья создали для таких фокусов целую организацию освобождения Палестины, которая вообще не существовала до 1967 года. Палестина была под контролем Египта и Иордании, никто не знал, что ее нужно освобождать, и никто не знал о существовании палестинского народа. А когда понадобились инструменты давления на Израиль, туда были вложены деньги, была создана организация из различных группировок, она стала национальным представителем палестинского народа, и все в это поверили, примерно за 365 дней, и до сих пор верят. А крымско-татарский народ, в отличие от палестинского, в самом деле существует. Павел, вот вопрос к вам, наверное. Какими должны быть месседжи для международной аудитории, вот учитывая то, что Виталий сказал, и насколько фактор крымско-татарский важен в формировании повестки дня для международной аудитории? Ну, во-первых, со стороны может показаться, что мы тут спорим и ругаемся, да? На самом деле мы тут не спорим, не ругаемся. Если, опять же, вам не нравится мой пример, это не значит, что вам не нравится, что моя логика неверна. Виталий может спорить с тем, применима ли там, я не знаю, аналогия между Крымом и Судетами в качестве аргумента для международного сообщества. Окей, если она инструментально в каких-то ситуациях не работает, мы можем вспомнить другие примеры. Мы можем вспомнить вообще, что после 1945 года в мире произошло всего 7 аннексий и попыток аннексии. Мы можем в принципе вспомнить о том, что с точки зрения международного законодательства можно, я не знаю, еще худо-бедно брать карандаш и проводить на политической карте мира новую границу, если какая-то часть какого-то государства созрела до самостоятельности. Но абсолютно недопустимым считается брать в руки ластик и стирать уже существующую границу. Поэтому Косово никто не присоединял к Албании, несмотря на то, что там живут косовские албанцы. И поэтому все, я не знаю, попытки провести аналогии между Крымом и Косово, которые нередко осуществляются в Москве, они не работают, потому что это Косово можно сравнить с историей про Абхазию или про Южную Осетию, но никак не с Крымом. Крым – это прецедент, который практически аналогов не имеет. Там всего 6 случаев с 1945 года, и Крым – это единственный случай, который как бы произошел на территории европейской части. Поэтому как раз-таки, окей, не Судеты, давайте посмотрим, взглянем в учебник истории, мы найдем другие примеры, которые, наверное, будут резонировать в сердцах, я не знаю, европейских журналистов, для того, чтобы они осознали весь масштаб вот этой
этой вот проблемы для того, чтобы они ее актуализировали среди своих читателей. Это первый момент. Второй момент. Опять же, то, что происходит вот между нами сейчас за этим столом, мы должны, тут столов нет, но тем не менее в этой... Я хочу сказать, что есть два способа смотреть на проблему. Одна это в бинокль, другая это в перевернутый бинокль. Оба метода классные. Когда мы смотрим в бинокль, вот нередко так получается, этим грешат крымчане, которые выехали с территории полуострова и живут в Киеве. Они смотрят на Крым в бинокль. Мы нередко там в детали какие-то копаемся, спорим о каких-то датах, спорим о нюансах процентов и так далее, и так далее. Виталий в этом смысле смотрит на все происходящее в перевернутый бинокль. Он уходит на уровень обобщения. Он как бы смотрит на это все через какой-то глобальный контекст, через и так далее. Это не значит, что наша оптика взгляда противоречит оптике взгляда, которую предлагает Виталий. Они взаимодополняющие всего-навсего. Это значит, что в каких-то ситуациях можно уходить на уровень как бы разбирания деталей, а в каких-то ситуациях можно как раз-таки уходить на уровень обобщений. Это не противоречащие вещи. Вода одновременно, она и мокрая, и жидкая. И, извините меня, от этих двух факторов мы не избавимся. Мы не можем выделить какой-то один. Это что касается вот просто ткани нашей дискуссии. Мы не противоречим друг другу, мы все время друг друга дополняем. А что касается непосредственно вопроса о том, как актуализировать, я говорю, в рамках международной площадок это нужно просто доказывать всю историю того, что произошло. Ведь мы же понимаем, что Крым это бомба под все аспекты международного законодательства, что это история про то, что при помощи силы можно переделывать границы. Особенность даже Европы современной в том, что вся Европа существует, ну, как бы в весьма условных границах, да, то есть мы где-то можем, обязательно обнаружим территории, которые входили в состав других государств. Мы, по сути, вот существует такое статус-кво о том, что границы неприкосновенны. Во многом сам этот тезис по себе породил все остальное, породил международное сотрудничество. То есть стираем как бы границы, оставляем их условными и за счет международного сотрудничества как бы исправляем вот там чье-то недовольство о том, что какой-то город теперь принадлежит другому государству, нежели там, тому, которому он принадлежал там, в 18 веке. А если мы закрываем глаза на Крым, то это означает, что можно все. То это означает, что мы фактически международное сообщество дает отмашку на разморозку любых сценариев, там, я не знаю, вокруг Нагорного Карабаха или там, не знаю, там, между Индией и Пакистаном, между другими самыми разными такими разной степени замороженности конфликтами. Возможно, через подобную историю аналогий, да, при всей своей очевидности многим нужно много раз повторять вот эти самые трюизмы для того, чтобы они осели в головах. Ну, в принципе, Павел, неизменной остается позиция международного сообщества. Она не признает аннексии. Она говорит, что Крым – это Украина, мы выступаем за суверенитет. Но, тем не менее, плана по возвращению этой территории, дискурса в отношении того, как это будет происходить, нет. Да. Как мы должны вернуть Крым в повестку дня международных организаций, стран, например, США? Как это сделать? Каким образом? Где те болевые точки, которые сделают Крым и решение крымского вопроса важным для мирового сообщества? Мне иногда кажется, что если бы у меня был готовый ответ, то это значит, что я просто уже на самом деле последние 2 года ношу его в себе, но никому не говорю. И дождался сегодняшнего дня для того, чтобы прийти и под прицелом в объективе 11 камер раскрыть эту тайну. Вот. Если бы у нас были готовые рецепты, то, поверьте, все было бы значительно проще. В том-то и штука, что мы живем в ситуации без готовых рецептов. Движемся порой на ощупь. Я могу понимать дискурс, в рамках которого, наверное, вот я сегодня поеду, там, не знаю, общаться с коллегами в Варшаву. Я буду им пытаться доносить вот все то, о чем мы говорим здесь. Но, повторюсь, если бы у меня был какой-то заветный медиаключик, который бы давал доступ к заветному медиасердцу любого слушателя, то я бы его обязательно использовал. Если он есть у кого-то из моих коллег, которые сидят слева от меня или справа от меня, я бы очень хотел, чтобы они со мной им поделились. Мне кажется, у Виталия может быть ключ. А я хотів би передати слово нашій лівій половині, тому що вона дуже довго чекає.
Дякую. Я принагідно хочу запросити сьогодні о 17-й в Національному історичному музеї буде дискусія про те, чи можна порівнювати Крим і Судети. У мене є з приводу цього власна позиція, яку я тоді вже буду пізніше оприлюднювати, з вашого дозволу. Лише зауважу один момент. Якщо ми будемо проводити аналогію, то ми, знаєте, підемо проти існуючих в сучасному інформаційному просторі трендів. Нам потрібно доводити, що Крим – це унікальний випадок, який є дійсно надзвичайно показовий і який несе в собі небезпеку для всієї іншої Європи, всього іншого світу. Тому що після прецеденту з Судетами, ну там була зовсім інша історія, хоча б у тому, що Чехословаччину потім накраяли собі не лише Німеччина, але й Польща до цього долучилася, і Угорщина. Нагадаю про такий момент. Тут у нас дещо інша історія, і історія дійсно безпрецедентна, але я б ще порадив всім нам, думаю, не захоплюватись тим ситуативним збігом інтересів з Туреччиною, яка на сьогоднішній момент теж, вона вже в інформаційному плані практично витісняє Україну в російському медіапросторі, вже витіснила з посади головного ворога, але тут все-таки та турецька модель влади, вона дуже схожа на російську модель влади, і Ердоган за своїм мачізмом дуже схожий на Путіна. Тобто, як би нам в цій сутичці двох навколо чорноморських мачо не втратити власний Крим вже в іншому варіанті. Але я наголошую на тому, що потрібно говорити про унікальність і безпрецедентні ситуації, але все ж таки Україна не має бути в ролі прохача. Ну, було неодноразово обіцяно, що навесні буде стратегія повернення Криму. Я думаю, що це має бути, ну, я розумію, що не весь документ може бути оприлюднений, тому що певні кроки, вони мають бути якось все-таки залишатися на рівні державної таємниці, попри демократичний розвиток. Але в мене, наприклад, сьогодні немає внутрішнього бачення, як Україна зможе реалізувати формат Женева+. Як можна примусити Росію сісти за стіл переговорів, якщо і Сергій Лавров, і Дмитрій Медведєв, і Володимир Путін, так би мовити, всі, хто дозволяє собі робити заяви з цього сенсу, я не беру там кримських маріонеток, які говорять, що питання Криму закрито назавжди. Дякую. Сергій, дай ще щось. Насправді, ну, в оборону Бенеша, можливо, я також скажу о 5-й годині сьогодні, що не він визначив кордони, а кордони між судетськими німцями в складі Чехословаччини, це був кордон між Австрійською імперією і другим німецьким рейхом. Так що він тут зовсім ні до чого не винуватий. Я хотів би повернутися до твого питання щодо цільових аудиторій. Насправді, і певних інструментів. Насправді, ми мусимо говорити до всіх, просто для кожної групи в Криму ми маємо обирати свій інструмент. І для того, щоб не переконувати тих, кого не треба переконувати, тому що вони 100% за Росію чи 100% за Україну, натомість є сенс поборотися за тих, хто просто в білому шумі втратив ну, правильні орієнтири. Наприклад, і там це стосується моєї особистої діяльності і праці всього Українського інституту національної пам'яті по боротьбі з певною кількістю російських міфів про те, що Крим завжди належав Росії, що Крим – це ісконна руська земля і тому подібне. Ну, в дуже-дуже скороченому вигляді ми їх маємо тут. Насправді ця робота тільки починається, вона не завершується. Я не кажу, що це є панацеєю. І в мене, так само, як в Павла, немає якоїсь універсальної відповіді. Я йому можу тільки нагадати, щоб він про Данцинг говорив з поляками. Це для них буде важливо і актуально. Натомість, я думаю, що якщо кожен візьме свою вузьку ділянку, де він є фахівцем і де він може зробити невеличкий крок, то, може, в принципі, нам вдасться переламати суспільні настрої хоча б тих, хто говорить, що він за Росію, але насправді він ще не визначився. Хтось буде говорити про історію, наприклад, як я, хтось буде говорити про порушення міжнародного права, хтось про порушення прав людини і хтось про можливий геноцид кримських татар.
Я цього, ну, То есть каждый должен заниматься Каждому- своим і маленьким тоді, делом. можливо, синергетичний ефект. Я не кажу, що це панацея, але хоча б варто спробувати. К нам подошел еще один гость. Так, я Это- да. вибачаюся. Едер зараз буде говорити, і він, я думаю, йому є що сказати. Я просто хотів сказати декілька слів. Це репліка. Перше, що нам робити? Вибачте, робиться. Не можу сказати, що 2 роки тому робилося те, що робилося рік тому. Минулого року почалася така системна комплексна робота. Робиться. Знаєте, що головне в інформаційному плані? Не тільки нарощувати темп. Це головне, тому що є інформаційна робота, яка ведеться правозахисниками, журналістами, незалежними медіа, органами державної влади. І на міжнародному рівні, на Крим, на окуповані території Луганської, Донецької областей. Ця робота ведеться, нам треба тільки нарощувати цей темп і консолідувати наші зусилля, об'єднуватися. І сьогодні, коли буде сьогодні телемарафон, в якому приймають участь 10 телеканалів, це є приклад, коли об'єднуються ЗМІ для того, щоб надати максимального резонансу тим подіям, які відбувалися 2 роки тому. Це перше. Щодо тих відсотків, хто скільки підтримує в Криму. Так це не важливо, вибачте. Це не є важливим. Хто там скільки процентів. Річ у тім, що я як дослідник і моя експертна організація багато років займалася дослідженням питання Криму. Хочу вам сказати, що Крим з червоного регіону за останні з 2000 року по 2012 рівень підтримки євроінтеграції збільшився з 5% до 30%. Рівень підтримки і лояльності до української держави виріс там з 20% до більше ніж до 46%. І у 2012 році це був шок для російських ЗМІ, коли було опубліковано, що кількість людей, які хочуть жити в Україні, перевищує кримчан, перевищує кількість людей, які хочуть жити в Росії. Тобто це зміни. Суспільство – це не є якась даність, це змінюється. І коли Крим повернеться, це для нас не буде проблемою, наскільки він там буде лояльний, наскільки він не буде лояльним. Час і робота, вона дадуть свій результат. Щодо стратегії, вибачте, я завжди буду говорити про практичні речі, але завжди треба розуміти, яка в нас стратегія. І от стратегія така, ми робимо роботу, це важливо, і це дасть свої результати. І я не сумніваюся в тому, що ми переможемо. Але я хочу сказати, знаєте, що от на мене, це для мене дуже емоційно, і це дуже болюче. Перемога в нас буде тоді, коли 10 тисяч кримських випускників почнуть отримувати освіту в Україні або за кордоном. Коли ми створимо умови для того, щоб кримські випускники, ті хлопці та дівчата, які народилися в незалежній українській державі на території Криму, вони зможуть отримувати цю освіту. Не в російських вузах, не в вишах, не в кримських вишах, вибачте, в українських, польських та інших. І це та еліта, яка буде створювати майбутнє Криму. І я вважаю, що це, можливо, найпринциповіше питання, які сьогодні треба вирішувати. Дякую. Нам на конец дискуссии, уже практически под конец дискуссии подоспел заместитель генерального директора телеканала АТР Айдар Муждабаев. Айдар, мы здесь очень ожесточенно, можно сказать, спорили о каких-то параллелях исторических, о том, что нам нужно делать. На ваш взгляд, какой должна быть информационная политика в отношении Крыма? Какие сейчас проблемы существуют? И достаточно ли делается, на ваш взгляд? Спасибо. Я прошу прощения за опоздание. Я просто был на таком траурном мероприятии одном. Вот. Я знаю, что тут наверняка много говорили о будущем, о стратегии, о разных областях, в которых стоит заниматься крымской проблемой. Гости очень хорошие, я думаю, что они все рассказали. Я хотел бы сказать об одной частной, не частной, об одной конкретной, сиюминутной вещи, которая, мне кажется, важна вообще для всех. Я продолжу мысль, которую сказал Сергей Горобенко, только чуть расширю. Мне кажется, что никто должен вспоминать о наступающем геноциде крымских татар, вообще все. Кто здесь сидит, кто здесь сидит. Я считаю, что время рассуждения о том, есть ли там национальное угнетение крымских татар или нет, прошло. Это уже признано на европейском уровне. Это признают международные все организации правозащитные. Это просто очевидно, очевидный факт.
Российская Федерация, к сожалению, сейчас занимается тем, что будет устраивать показательные процессы против крымских татар. Цель такова – уничтожить всякий голос крымско-татарского народа в Крыму. Я сейчас общаюсь с Крымом. Люди боятся даже лайк в Фейсбуке ставить, люди боятся вспоминать об этом дне, потому что их предупреждают публичных людей. Вы вспомните об этом дне, будете иметь неприятности. Вот о сегодняшнем дне, например. Да? То есть вы должны понимать уровень страха. Что за этим последует? За этим последует признание Меджлиса экстремистской организацией. Делают они это для чего? Для того, чтобы утяжелить статью для Чайгоза и других, кто сидит по делу двухлетней давности митинга. Значит, что будет дальше? Нетрудно спрогнозировать, что сейчас уже репрессии, так сказать, они целенаправленно идут на то, чтобы полностью уничтожить в информационном пространстве какой-либо голос крымско-татарского народа. Значит, дальше будет уже практика такая. Под статью об экстремистском Меджлисе попадает любой крымский татарин при желании. Ну, просто любой. Это как... Ну, чтобы вы понимали, да, что член Меджлиса знает каждый крымский татарин. Он его или сосед, или друг, или брат, или что-то такое. Да? Увидел, поговорил, позвонил по телефону. Кому? Экстремисту. Кто? Член Меджлиса. Их тысячи. Все. Все крымские татары под колпаком. Это не значит, и я не буду какие-то прогнозы такие выносить, будут ли там, до чего они дойдут, да? До массовых арестов, до частичных депортаций, до вынужденных депортаций, до полных депортаций, до массовых расстрелов. Это не поддается фантазиям, да это и не нужно. Потому что все предыдущие геноциды, включая геноциды крымских татар, нас, мне кажется, обязывают к тому, чтобы думать о геноциде до его начала в виде симптомов. Симптомы мы все видим. Это создание системы, при которой подавление коренного народа Крыма будет возможным на любом уровне, от простых людей до деятелей общественных. Делается это все точно по кальке тоталитарных режимов прошлого века, когда сначала они занимались ликвидацией, посадками лидеров еврейской общественной организации, потом они ликвидировали сами организации, потом они делали дальше, дошло до страшного. Да? Сталинский режим действовал иначе, они не издавали расовых законов, и в России так никогда не будет. Мы понимаем, это гибридная политика. Никогда не будет закона о том, что крымские татары там вне закона или второго сорта, или там что-то им не делать. Такого не будет. Вот. Они будут делать все молча, но мы должны понимать суть. И мы не должны говорить, что «а вот ну нет же такого закона, что крымских татар притеснять». И не будет его. Понимаете? Это сталинская политика, да? Тип сталинской политики. В этом плане Гитлер был, может быть, еще более зверским, но он выражал откровеннее свои намерения. Сталин откровенно свои намерения не выражал. И российская власть откровенно свои намерения не выражает. Но я больше не хотел бы слышать вот этих вещей о том, что раз нет формального притеснения крымских татар, раз об этом не сказано, что вот мы крымских татар притесняем, вы слышите, притесняем, то об этом не надо говорить. Это есть, это факт, это будет, к сожалению, ухудшаться. Поэтому дискуссию на эту тему я предлагаю прекратить и просто поддерживать крымско-татарский народ. Что делать украинскому государству для того, чтобы защитить крымских татар, которые находятся в Крыму? Ну, во-первых, у меня есть идея очень простая. Дело в том, что, как ситуация в Крыму я вам вкратце описал, оттуда голоса мы не услышим. А в ближайшее время не услышим вообще, потому что это сопряжено с риском для жизни. И людей, и свободы членов семей там, и так далее. Поэтому, на мой взгляд, Украина в лице общественных деятелей, журналистов, в лице правительства и президента должны стать голосом крымских татар. Я это говорил на встречах и обращался с чиновниками, и с разными людьми разговариваю, и публично сейчас говорю. Я прошу президента Украины Петра Порошенко стать голосом крымских татар. Кстати, он говорил о том, что он крымский татарин, когда выступал в Конгрессе США. Тоже нужно об этом ему напомнить. Я прошу Петра Порошенко стать голосом крымских татар, которого не дают высказываться в этом гибридном невидимом гетто, в котором их окружили страхом и угрозами для них, родственников и так далее. Я прошу украинских журналистов стать голосом крымско-татарского народа. Каждого из вас прошу об этом. Я прошу лидеров всех парламентских партий и непарламентских партий постоянно реагировать на репрессии в Крыму против крымских татар и других граждан Украины, которые смеют там поднимать голос против несправедливости и так далее.
Вот. И, к сожалению, когда были последние массовые обыски, мы долго не слышали голос Министерства иностранных дел, мы долго не слышали голос власти. И что самое для меня удивительное, мы долго не слышали голос политиков и оппозиционных партий, любых фракций и так далее. Я не понимаю, что двигало ими, когда они молчали. Видимо, осознание того, что это неважный вторичный вопрос по сравнению там, с отставкой правительства, с коррупционной составляющей, там, с чем-то еще. А я полагаю, что это один вопрос. И более того, я считаю, что в сложившейся гуманитарной ситуации в Крыму с крымскими татарами этот вопрос будет первым. Эта жизнь нас заставит. И не потому, что мы хотим, не хотим. Просто он будет такой константой, знаменателем под всеми нашими разговорами о Крыме. А в числительном может быть все, что угодно. Дальнейшие планы, международное давление, там, не знаю, какие-то действия, направленные экономические санкции, что угодно. Да. Но в знаменателе мы должны ставить, это мое мнение, я надеюсь, что меня поддержат украинцы все, мы должны ставить спасение крымско-татарского народа, которому реально грозит там очень тяжелая судьба. Знаете, тема нашего сегодняшнего форума – это Крым, это Украина, аннексированный полуостров между прошлым и будущим. И мы действительно сегодня очень много говорили о прошлом. Вспоминали исторические параллели, проводили, которые подходят, не подходят, которые можно применять, которые нельзя применять. Я все-таки хотела бы услышать в том числе о будущем, потому что у нас есть краткосрочные вызовы, да, о которых говорит, например, Айдер, которые нужно решать здесь и сейчас. В том числе там, это работа международной миссии по правам человека в Крыму, которая недавно выехала, но тем не менее мы должны добиваться создания этой миссии, ее функционирования. Это внимание к проблеме репрессиям крымских татар. В заключение этого форума я хотела бы, чтобы каждый из вас высказался, но с таким лимитом 1 минуты, что должно делать государство в краткосрочной перспективе и в долгосрочной для решения вопроса Крыма. Особенно в плані інформаційної політики. Ну, тоді я повторю свою тезу, що в краткостроковій перспективі держава має приділяти якнайбільше уваги просвітництву, зокрема історичному, для того, щоб вибити ґрунт з-під російської пропаганди. В довгостроковій перспективі потрібно, будемо відверті, втриматися до дезінтеграції Росії. Думаю, що і в короткостроковій, і в довгостроковій перспективі Україна повинна шукати спосіб нагадати світові, що Крим – це дійсно унікальний випадок анексії і якомога активніше залучати на свій бік міжнародну спільноту у боротьбі за Крим. Мені здається, що те, що тут говорив Айдер, воно стало таким емоційним підтвердженням того, що я перед цим говорив. І я абсолютно впевнений, що з точки зору тактичної, яка є завжди більш важливою, ніж така загальна стратегія. Загально ми розуміємо, що стратегічно ми маємо боротися за відновлення територіальної цілісності нашої країни. А з точки зору тактичної, нашим головним завданням зараз є необхідність захисту кримсько-татарського народу на його історичній батьківщині. Свого часу уряд Великої Британії видав знамениту декларацію Бальфора, яка визнавала за єврейським народом право на його національний притулок в Палестині. Незважаючи на те, що тоді ніякої реальної реалізації для цієї декларації фактично не було. Але вона стала поштовхом до подальшого втілення її в життя. От якщо б українська держава, українські політики виявилися здатними піднятися над, я б сказав, тим, що вони вважають національно-державними інтересами, і виступити з таким документом, це було першим кроком до створення справжньої європейської держави, до перетворення і до розуміння, що європейські інтереси – це не містечково-провінційні інтереси, якими нас завжди лякають. Це і буде одужання України і покаже, чим вона відрізняється від Росії. Але над такими документами потрібно працювати. І про те, яким буде Крим в майбутньому, теж потрібно думати. Тут знову пролунало слово Данциг, скажімо так. Данциг – це теж територія, звідки виселили все населення, тому він не є актуальним там, для поляків чи когось іншого. Ми маємо вирішити для себе, що ми хочемо повернути. Територію з населенням або територію без населення. Це дві різні політики. І я маю вам чітко сказати, що в 21 столітті ніхто територію без населення вже ніколи собі не поверне. Значить, нам доведеться повертати цю територію з тим населенням, яке там є, і з цим населенням співіснувати, жити і усвідомлювати його настрої у всій їх плинності, але разом із цим і у всій їх традиційності. Дякую.
Ну, у нас каждое следующее мнение звучит как бы с учетом предыдущего. То есть, да, то есть это знаки плюс мы ставим между каждым, а не слэш, да, то есть когда каждый какой-то понравившийся себе выбирает. Так вот, я бы о том аспекте хотел поговорить. Вы знаете, Сергей о нем, кстати, писал. 23 года прошло с 91 по 2014. За это время в Крыму успело родиться и вырасти больше, чем одно поколение. Это те люди, которые всегда воспринимали желто-голубой флаг как свой флаг, которые воспринимали Киев, а не Москву, как собственную столицу. Это те люди, которые учились в школе по украинским образовательным программам. Это те люди, которым сегодня стоит вопрос поступления, например, в вузы, да, или продолжения обучения в вузах. И так получилось, что вот на протяжении последних 1,5-2 лет Москва там предоставляет льготные возможности для крымчан, для того, чтобы те поступали в российские вузы. Я бы хотел, чтобы у каждого крымского абитуриента или студента была возможность продолжить обучение в украинских вузах, чтобы они могли перевестись на материк, чтобы они могли получить диплом украинского образца, чтобы они могли интегрироваться в украинское общество, потому что я как раз глубоко убежден, что вопрос Крыма в 2014 году совершенно не был закрыт, в нем было поставлено троеточие, точнее он даже вообще был открыт. И как раз таки борьба за будущее, борьба за умы и сердца, борьба за тех людей амбициозных, которые как раз таки хотят, чтобы диплом был не приданным, диплом был не в рамочке на стене, а диплом был как подтверждение их знаний, вот как раз таки, чтобы они могли быть частью украинского сообщества, могли быть частью украинской системы мировоззрения. Поэтому я как раз считаю, что очень важным для украинского государства вот в самое ближайшее, вот сегодня, завтра, послезавтра, это борьба за крымского абитуриента и борьба за крымского студента, для того, чтобы они обучались здесь. Дорогі друзі, для мене велика честь сьогодні служити українському народу в якості державного менеджера і велика честь представляти своїх земляків з Криму. Я ваші руки. Тому завжди буду говорити тільки про конкретні речі. В цьому році Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, Міністерство інформаційної політики, НТКУ. Ми ставимо перед собою завдання розвитку мовлення на півдні Херсонщині, на територію Автономної Республіки Крим. Ця робота ведеться, і цього року будуть ще більші результати. Результати були і минулого року, коли, знаєте, не було важелів впливу. Але завдяки публічній позиції, завдяки знаєте, коли є така жага добитися результату, було створено і радіо Крим Реалії, які сьогодні можуть чути і в Криму, і на Донбасі. От я зі своєї сторони вам кажу, будуть результати. Тобто я не буду нічого обіцяти, ми все анонсували, наше завдання це виконати. 5 радіостанцій мають мовити на Крим, маємо запустити кримську філію НТКУ і так далі. Знаєте, про що треба договоритися? Держава має створювати умови для розвитку незалежних ЗМІ. Але домовитися, що мовити і створювати цей контент, мають самі журналісти. Держава не має права в це втручатися. І тому сьогодні треба організувати процес, коли ви домовляєтеся, як ми спілкуємося з кримчанами, що ми говоримо на міжнародному рівні. Це має вирішувати суспільство. Не держава має створювати якийсь такий пропагандистський контент. Це не працює. Громадські організації, незалежні журналісти. Будь ласка, 4 березня я їду в Краматорськ, ми будемо розробляти стратегію разом з експертами щодо мовлення на Донбасі. Саме це ж саме має відбуватися. Я закликаю, нам не потрібні, знаєте, оця брошура, це приклад, нам іноді не потрібні гранти, нам просто треба зібратися і просто поговорити, і поставити конкретні задачі і зробити це. Давайте це зробимо. І останнє я хочу, користуючись цією можливістю, я звертаюся до всіх українських журналістів. Дивіться, цей продукт зробили кримські переселенці. Ми витратили на нього півроку, але ми це зробили. І я дякую за підтримку Міністерству інформаційної політики України, Міністерству закордонних справ України, Крим Реаліям, Українському інституту національної пам'яті, Детектору медіа, Кримінфо.
Дякую за підтримку, і в них можна буде знайти цю брошуру. Але прошу вас, пишіть і робіть репортажі про Крим, але коли ви це робите, ось дорожня карта. Вона не каже вам, про що писати. Вона каже вам, оминайте міфи, які було створено пропагандою. Не ставайте пропагандистами. Кстати, вы знаете, вот о гражданском обществе у нас действительно, это даже брошюра про дух гражданского общества. Мы ее, собственно, вот была инициатива Сергея, собственно, ее создать, мы ее создали и так далее. И как раз-таки один из крымских переселенцев нам ее, собственно, напечатал. Причем это был буквально вот пару дней назад, да, мы как не успевали с тиражом, а он звонит, говорит: ребят, слушайте, у меня тут в Киеве есть как раз, вам помощь не нужна? Мы говорим: нужна. У нас как раз мы к пятнице не успеем. Он говорит: да ничего, никаких вопросов я напечатаю. Деньги нужны? Мы спрашиваем. Да нет, не надо, это как бы, это же наша общая задача. Сергей Боженко, спасибо тебе, не знаю, слышишь ты или нет, но на самом деле это история про то, когда, знаете, вот ты смотришь на этих людей и понимаешь, классно. Это история о том, что каждый должен на своем месте заниматься своим маленьким Так, делом. так. І якщо ми кажемо про інформаційну політику, ось елемент інформаційної політики. Користуйтеся. І це буде дійсно вклад в те, щоб адекватно освітлювати всі питання Криму. Але питань більше, я сподіваюся, що ми знайдемо сили і будемо розвивати цю тему, тому що сьогодні жоден в цій залі не назве, наприклад, 10 політичних в'язнів, які сьогодні знаходяться в СІЗО, починаючи від Сенцова, закінчуючи чи Дегерменджі. Ну, не всі, вибачте. Хтось знає більше за мене цих прізвищ. Тобто ми маємо знати і поширювати цю інформацію. І таких заходів, але вже з практичними результатами, має бути більше в цьому році. Дякую. Я уже сказал, что я прошу президента, правительства и депутатов, и известных политиков и так далее стать голосом крымских татар. Это важная моральная категория, но это не только слова. А что касается конкретных дел, я спокойно, просто без эмоций довожу до вашего сведения всей страны, что год назад, 1 апреля 2015 года, было запрещено вещание телеканала АТР в Крыму, после чего телеканал был вынужден покинуть Украину, покинуть Крым и переехать в Киев. Значит, тогда, если помните, была акция, это канал, который показывал все, о чем мы сейчас говорим, да, 26 число, весь этот процесс, весь мир смотрел, вся Украина. Значит, тогда была у нас акция «Не убивайте АТР». Она, конечно, не увенчалась успехом, АТР был убит в Крыму, но возродился здесь. Прошло меньше года, и тогда президент Украины пообещал, что это для Украины дело чести, чтобы крымско-татарская телекомпания вещала на всю Украину на Крым. Прошло меньше года. Я констатирую факт, что сегодня, буквально несколько дней назад, мы запустили здесь уже кампанию «Спаси АТР», поскольку ничего материального крымско-татарская телекомпания, единственная в мире, и радио, и так далее, от государства Украины не получила. Поскольку даже вещание на Крым через спутник оплачивает телекомпания АТР, доставку сигнала в оккупированную территорию оплачивает телекомпания АТР, не украинское государство. Вещание радио Мейдан не возобновлено на Крым вообще никак. Я никого не хочу обвинять, я просто хочу сообщить прессе украинской, всей обществу, что закрытие телеканала АТР теперь уже в Украине и по финансовым причинам, это вполне себе ближайшая реальность. На мой взгляд, это будет позором для украинского государства. Спасибо. Спасибо, Айдар. Пессимистический конец у нас получился, честно говоря. Надеюсь, что будут сделаны выводы, и все-таки АТР продолжит свое существование, потому что для нас это всех дело чести. У нас остается буквально 10 минут. К сожалению, наверное, вы не сможете задать все интересующие вопросы, но у нас есть вот 10 минут для еще общения. Вопросы из зала. Добрый день. Богутская Елизавета, переселенка из Крыма, активист. Богутская Елизавета, переселенка из Крыма. У меня даже не вопрос, а небольшая реплика по поводу того, что говорилось, как можно привлечь международные институты к решению крымской проблемы. И я с места. Вот есть камера.
уйти отсюда тогда. Как можно привлечь международные институты к решению крымской проблемы. И в этом контексте я очень рада, что появился Айдер Муждабаев, который, собственно говоря, сказал то, что я хотела сказать, что без того, чтобы украинская составляющая или официальная Украина взяла на себя решение части этих вопросов, мы не сможем никогда привлечь международную общественность. Вообще, я должна сказать, что официальная Украина привыкла за эти 2 года перекладывать свои проблемы на международные плечи. И с решением санкций относительно России, относительно Крыма, и с международными кредитами, и прочее, прочее, прочее. И даже вот сейчас идет вопрос, ставится вопрос так, как нам привлечь. Так вот, я думаю, что когда для нашего президента вот этот вот произнесенный лозунг «Я крымский татарин» перестанет быть лозунгом, а станет мировоззрением, когда наше правительство начнет уделять внимание крымской проблематике больше, чем проблеме остаться на месте премьера, не остаться на месте премьера, приватизировать, не приватизировать и так далее, тогда действительно что-то сдвинется с места. По поводу информационной стратегии деоккупации Крыма я хочу сказать следующее, что действительно деоккупация в меньшей мере зависит от информационной политики нашей внутренней, а в большей степени от российской и в самой большей степени от решения президента Российской Федерации. И мы знаем, что он уже упростил себе задачу тем, что не нужно проводить для него никаких референдумов, достаточно телефонный опрос, существовал, не существовал, есть или нет, это уже стало традицией в России. Вот этим телефонным опросом однажды он может решить проблему возврата Крыма, если захочет, конечно. А в целом я согласна с тем, что деоккупация достигнет, скажем, своего успеха только тогда, когда Россия начнет терять свои территории. И когда для нее первостепенной, для того, чтобы уцелеть, останется действительно решение вопроса с Крымом. А информационная политика обязательно должна вестись для того, чтобы после того, как произойдет вот эта самая деоккупация, и в этом плане я с Виталием совершенно согласна с Портниковым, что для деоккупации мы должны решить проблему коренного народа Крыма, которое должно быть закреплено в Конституции Украины, и это должно стать прецедентом мировым, чтобы мы свое отношение к этой теме конституционально закрепили. И после деоккупации, вот то, что сейчас проводится информационная политика, она просто позволит тем гражданам, которые сейчас проживают и пророссийские, и проукраинские, крымские татары, которые там есть, более мягко и более плавно влиться в то сообщество, которое сейчас выстраивается в Украине. Спасибо. Наталія Беліцер, Інститут демократії імені Пилипа Орлика. Спробую кілька коротких реплік, коментарів з приводу інформаційної політики. Дуже приємно було чути, що в намірах, планах є посилити її на півдні Херсонщини, оскільки я буквально кілька днів тому повернулася звідти, можу констатувати, поки що ніякої протидії масованої, багатосторонньої, чітко сфокусованої на антикримсько-татарській і антиісламській пропаганді не відбувається. Значить, в той час, як проти працюють опозиційні сили українські, різного виду партія регіонів, ліваки, зокрема відоме видання «Антифашист», «Антифа» з дуже чітким меседжем, копіюють російські шовіністичні агенції і сайти і намагаються підтягнути до цього окремих представників правих сил, хто реально зараз протистоїть цій багатосторонній пропаганді. Значить, просто хочу нагадати, що всі писали про те, що була закинута граната в ніч з 6 на 7 в будинок Меджлісу в Херсоні, але ніхто не зауважив, що це не просто була в Меджліс, це було в підвальне приміщення, де була розташована радіостанція «Куреш».
Це фактично основний потужний інформаційний ресурс, який протистоїть цій пропаганді. І саме вони змушені позбулися цього приміщення, поки там ремонт, і зараз туляться в незручному. Тобто Херсонщина, північ Херсонщини – критична територія для максимальних швидких зусиль всього спектру, пов'язаного з інформаційною політикою. Далі, знов-таки, було сказано, що все правильно, значить, ми маємо передбачити, як відновлювати права корінного кримсько-татарського народу на півострові, який є батьківщиною, але це перспектива, над якою треба працювати, але не короткострокова. А от короткострокова, давайте згадаємо все ж таки мапу Кримського ханства. Вона не обмежувалася півостровом, і коротко, це дає можливості відпрацьовувати моделі майбутнього устрою Криму, його ролі, його позиції в структурі держави України саме на більш-менш традиційних для кримських татар територіях. І це буде реальним і конкретним поступом в розробці дієвою, а не такої на рівні риторики, стратегії. І останнє просто прохання до всіх журналістів, які пишуть на ці теми, експертів. Будь ласка, відмовтесь від такої термінології, як народи Криму, зокрема, депортовані народи. Не було депортованого німецького, болгарського, вірменського народу. В Криму є тільки 3 корінних народи, все інше – це меншини, так само, як немає кримського народу. Це не просто така, знаєте, термінологічна чистота. За цим зауваженням дуже серйозні юридичні і політичні наслідки. Тому дуже прошу дотримуватися коректності в цих визначеннях. Дякую. Пані Наталю, перерахуйте 3 народи. Кримські татари, кримчаки і караїми. Це 3 корінних народи, які згідно міжнародному праву є єдиними суб'єктами, які наділені колективними правами і мають право на самовизначення. Ніхто інший, будь-яка інша спільнота такого права не має. Так, велике тільки прохання, репліка або питання. Вибачте, що я на камеру просто, щоб камери не бачили, не знімали. На камеру на яку? На камери. Павло Женіренко. До пана Костинського питання. Зараз на сайті президента принаймні 3 петиції, за якими люди звертаються до президента з тим, щоб заборонити інтер чи зняти ліцензію. 3. Я згоден абсолютно з тим, що кожен має займатися своєю справою. Чому громадяни України повинні звертатись до президента? Чому президент повинен цим займатися, якщо є орган, який за це відповідає? Ворожа абсолютно телерадіостанція, йде війна. Можна відповім зразу? Дивіться, дорогі друзі, коли ми кажемо, що давайте все буде робити держава, а ми будемо чекати або писати на Фейсбуці, це неправильно. Майдан – це була якраз історія не про те, щоб написати на Фейсбуці і піти там працювати чи читати. Це була історія, коли ми включаємося в цю боротьбу. Громадянське суспільство має в цьому приймати участь безпосередньо. Воно є двигуном змін в нашому суспільстві, це перше. А влада – це виконавець. А щодо інтеру, вибачте, знаєте, давайте домовлятися. От ви хочете, щоб і мільйони глядачів дивилися і інтер, так? І хочете, щоб держава виключила. Давайте спочатку глядачі перестануть дивитися телеканали, а потім держава буде вже якось... для цього треба
перестати дивитися телеканали, а потім Ні, ми вимагати... хочемо, щоб Національна рада з телебачення і радіомовлення цікавилася прізвищами власників і законністю отримання ліцензії. Більше нічого. Просто щоб ми виконували законодавство України. Це Так. не про для глядачів, а про закон. А ми виконуємо дійсно свої функції. Наші дві функції – це ліцензування і це нагляд за дотриманням законодавства в сфері телерадіомовлення. Там, де є порушення, ми фіксуємо. Але там, де є політична воля, давайте, щоб вона була виражена перш за все в тому, що глядачі, мільйони глядачів перестануть дивитися той чи інший канал, який, за думкою українських громадян, є агентом країни-агресора. Доброго дня, Віталій Мартинюк, Український незалежний центр політичних досліджень. У мене коротка репліка і, напевно, запитання. От дивіться, щодо звільнення Донбасу у нас проводиться антитерористична операція. Це певний формат. Є органи управління, які її проводять більш-менш конкретно. На міжнародному рівні у нас існує нормандська група і у нас є тристороння контактна група. Теж існують певні формати. По звільненню Криму у нас форматів немає взагалі. Ні міжнародних, незважаючи на те, що Женева Плюс вже була задекларована, ні тим більше українських. Чи потрібний нам такий якийсь формат, щось конкретно, щоб існувало, координувало всі дії? Дякую. Спасибо за вопрос. У меня есть вариант такого формата, вот, который я себе вижу. Дело в том, что единственной легитимной организацией крымской, которая сейчас есть в Украине, является Меджлис крымско-татарского народа. Это не какая-то замкнутая там структура, это избранный парламент крымско-татарский, да? Поэтому я бы считал, мое мнение такое, что украинская общественность, и политики, и общественные деятели и так далее могли бы на базе Меджлиса объединиться в таком формате, как Меджлис Плюс, как я его себе называю. И в этом формате Меджлис Плюс обсуждать все вопросы Крыма, связанные и с крымскими татарами, и не с крымскими татарами, и с образованием, со всем остальным прочим. Потому что другой легитимной структуры из Крыма в Украине не существует. Мне кажется, это был бы неплохой общественный вариант с дальнейшим выходом на политику, на формирование новой власти, на подготовку кадров, на все остальное, о чем наверняка тут шла речь. Да, спасибо. А чому не подобається формат, який я запропонував? Я ж запропонував створити Організацію визволення Палестини. Цей же формат себе абсолютно зарекомендував. Ні, Організація визволення Палестини – це конфедерація різних організацій, різного релігійного і навіть національного рівня. Але вони діють всі незалежно від арабських держав. Тобто арабські держави ніколи не відповідали за її дії. Вона діяла самостійно від них. І Організація визволення Криму також могла б діяти самостійно від української держави. А ты говоришь, я просто не понял, ты говорил об возвращении Израиля организации, которая... Нет уж, я говорю про Израиль. Я думаю, что... Я думал, продвижение за возвращение в Израиль. Нет, я имел в виду, я имел в виду организацию Соединенной Палестины-Арабскую, а не еврейскую. Это уже кулуарное практически обсуждение, потому что наша дискуссия... Сергей, правда, уже мы исчерпали время. Мы сегодня обсуждали вопрос информационной политики Крыма целых 2 часа, и вы видите, что они все еще, наши эксперты продолжают обсуждать, и зал еще хочет задавать вопросы, но, к сожалению, мы ограничены временем. Продолжение нашего форума международного «Крым – это Украина между прошлым и будущим» начнется в 13:00. Вы можете еще полчаса пообсуждать очень важные вопросы, задать, высказать свое мнение нашим экспертам. Спасибо за внимание. Встретимся в час.